Друзі, всім біатлонний привіт! Я Сергій Рушницький. Я знаю, що всі подумки зараз на другому етапі Кубка світу з біатлону в Поклюці. Ми не в Поклюці, ми зараз в Києві на стадіоні «Восход». Подивимось, як займаються і як стають біатлоністами наші дітлахи. Всі пам'ятають, що тут на «Восході» тренувалися наші Юля Джима та Яна Бондар. Власне, давайте зайдемо і подивимося, де вони стали біатлоністками. С одновременного бешажного простого. Рубашки, пройти жизнь. Систематически убираются ошибки, повторяются правильные движения. Я бы его стопам пошел. А что брат интересно про биатлон рассказывает? Он впервые сюда пришел тоже в 6 лет. Ему стало интересно. После него я стал ходить. А брат не занимался дальше? Не, он занимается. Он сейчас в Тысовце на соревнованиях. Телефон давай, давай. Я с тобой раздевался. Екатерина, у меня это в куртке есть. Хорошо. Здравствуйте. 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 Ты себе знаешь. Сам пола, п'ятки, Ігор, скажи, будь ласка, в загальному, скільки в дитячій школі «Восход» займається дітей, з якого віку починають? Починають діти займатися з 10 років, з 9-10 років. Це група початкової підготовки, група початкової підготовки другого року, спеціалізованої підготовки, спеціалізовано базової підготовки і вищого спортивного майстра. На цьому етапі що їм можна дати? Якісь там азисти, що можна поставити з самого початку? В плані стрілецької підготовки це плавне нажаття на спуск, на спусковий крючок, прицілювання, сам момент вловлювання мішені, ну і більша робота на результат. Так, ложись, заряджай, можна огонь. Леонід Олександрович, казали ваші колеги, що навіть є такий раритет в Восході, як ложе прикладу легендарного біатлоніста Івана Дякова. Це він, розкажіть нам про те, що? Так, да, це дійсно так, тому що це що залишилося з тієї гвинтівки, з якої Іван Іванович став олімпійським чемпіоном. Залізо забрали на переплавку. А як з такою легендарною зброєю хтось осмілився забрати залізо на переплавку? Ну як? Чи тоді про це не думали? Так, особливо, напевно, і не думали про це, але ж міліція, вона як? Зброя є зброя. Звичайно, можна було її зробити музейним таким експонатом, показувати всім і так далі. Там було достатньо тільки зробити отвір у стволі, і вона становиться музейним. Володимир Михайлович Брензак неодноразово, і не тільки він, говорили про те, що Міноборони могло б з тими самими патронами допомогти, які десь все там правильно, абсолютно. Лежать. Наскільки вам би це якось допомогло в роботі, чи ні? Чи вони вам просто для роботи? Фу, воно б як так не допомогло? Воно б дуже допомогло. Беговые лыжи девочек, там Бондар, Джима, Карасевич, Нина, которые уже отдают, им уже они не годятся как беговые на высокого уровня соревнования, а для деток они подходят, и они нам отдают просто для деток, чтобы они бежали те же чемпионаты Украины для маленьких. Только лыжи, ботинки не оставляли? Нет, ботинки у меня, кстати, есть, могу показать вам Нины, Карасевич. У девчат более дорогие, ну вот давайте второй достанем. Вот это Нинины ботинки, Карасевич, которые тоже она уже передала, они, конечно, в таком немножко убитом состоянии. Дякую, что их дети, конечно, да. Дети у нас катаются, еще соревнуются, видите, уже с латочками. Ну, а вот это номера, которые Юля собрала на этапах, вот бегает, мы ее просили, собирает, и теперь мы на соревнованиях используем, ее детям даем, да, вот видите, вот Сочи, Остерсуд, Рубольдин, ну вот новое место, у нас уже целая прямо подборка, она уже даже записывала, каких номеров нету, и нам передавала. Юлька, он нам флайеры попередавала свои, видите, подписанные. Когда награждаем деток, обязательно даем, и они счастливы, для них это очень важно. Держи, от Юли Джима.
Соломія Рушницька. Вот Юля, но это уже более свежий, так сказать, это календарь. Вон Юля тоже календарь. Календарі то, что клуб прихильников биатлона выпускает.